Напередодні проголошення Карпатської України в Ужгороді за круглим столом зібрались провідні науковці краю, які обговорили місце і роль незалежної держави в історії українського народу. Повертаючись в історію минуле, а це вже 78 років, ми знову згадуємо ті трагічні моменти, які відбулися в 38-39 році. І багато молодих людей, які на початку державоутворення української держави прийняли участь в тій події, яку ми називаємо «Карпатська Україна». Василь Грицак відзначив важливий вклад Карпатської України, а також її боротьбу за незалежність на Красному полі, яку порівняв із сумнозвісними подіями під Крутами. Відбулися надзвичайно сильні за своєю значимістю події. Їх часто порівнюють з тими подіями, які відбулися під Крутами. Саме тоді у ці числа 15 березня було оголошено про створення Карпатської України. Але вже в цей час, мабуть, знаючи про ці наміри, сусідня держава, яка була, мабуть, не згідна з таким рішенням, була готова атакувати. Під час заходу присутні говорили про Августина Волошина, прем'єр-міністра, а згодом і президента Карпатської України. Пролити світло на його останні роки життя вдалося доценту кафедри історії України Івану Чеверзі. Під кінець існування СРСР в 1990 році науковцю вдалося повністю переписати справу Августина Волошина, яка знаходиться в архівах тодішнього КГБ, а сьогодні ФСБ Росії і закрита для доступу. Я вирішив для повноти інформації, її переписати від аркуша до аркуша. І так, від першої сторінки до останньої. Я її скрупульозно переписав. А справа була на 100 з лишнім сторінках. Свою роботу науковець Ужну особисто передав голові СБУ Василю Грицаку. Тож вона відтепер зберігатиметься в музеї відомства. Від очільника служби Іван Чеверга отримав нагороду за вагомий вклад в архівну справу. Сама ж робота невдовзі повинна з'явитись в електронному варіанті Служби безпеки України та стати доступною для всіх охочих.